Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ, програма «1.1. Реформи». І вкотре в цій студії звучатиме тема реалізації соціальних ініціатив президента України в Рівненській області. Тож про результати роботи в цьому напрямку нам розповість голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. Мої вітання. Доброго дня. Юрій Святославович, перш ніж ми розпочнемо спілкуватись на тему соціальних ініціатив, є ще такий цікавий інформаційний привід. Зокрема, от сьогодні під вашим головуванням відбувся такий захід – тобто у відеоформаті, відеоконференція. Розкажіть, наскільки це зручно, вигідно і, ну, в тому числі і дешево працювати в такому форматі, оскільки економляться суттєві кошти? Ну, я хочу сказати наступне. В свій час, в минулому році, обласна рада прийняла обласну програму інформатизації для державних установ, установ місцевого самоврядування. І ця програма вже працює. В чому вона полягає, ця програма? Сьогодні ми можемо проводити відеоконференції з кожним районом і в окремих районах вже із кожною сільською територіальною громадою, тобто сільською радою. Відеоформат дає можливість сьогодні, по-перше, і побачити, хто знаходиться в студії, показати окремі матеріали. Ну і, звичайно, дає можливість більш тісніше співпрацювати в цьому напрямку. Це, звичайно, я сьогодні проводив відеоконференцію з представниками місцевого самоврядування всієї області. Тобто всі сільські голови, які є в області, голови районних рад, заступники голів районних державних адміністрацій, які опікуються тими чи іншими питаннями, сьогодні були в студіях. І ми в студії, у нас там в обласній адміністрації провели таку відеоконференцію. Розглянули 5 досить важливих питань і відповідно прийняли відповідні доручення голови обласної ради по виконанню тих чи інших питань. І я думаю, що це досить продуктивна і ефективна форма роботи для забезпечення якісної реалізації тих чи інших програм. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от чи не стане така модернізація спілкування ось причиною того, що обласні чиновники будуть все рідше і рідше виїжджати в райони області, в села, де безпосередньо на місці розбиратися з тією чи іншою проблемою? Та ні, звичайно. Звичайно, ні. Ну, перш за все, ні, тому що стиль роботи у нас такий, от в нашої команди стиль роботи такий. Іти до людей, на місці розбиратись по тим чи іншим проблемним питанням і приймати відповідні рішення. І реалізовувати ці рішення як уже продукт, який прийнятий спільним обговоренням і спільними намірами. Звичайно, ми проводимо і прийоми громадян, хоча і передбачені прийоми громадян тут в Рівному, але і виїзні прийоми громадян, і голова обласної ради, і голова обласної державної адміністрації, і їх заступники. Тому ні в якому разі ми не будемо віддалятися, особливо чиновники, від людей. Дякую за відповідь. І 5 питань. Ви говорили, що сьогодні під час проведення цієї відеоконференції обговорили 5 питань. Чи є серед цих 5 ті, які стосуються соціальних ініціатив президента? От, і загалом детальніше, що за питання і все-таки, що було вирішено? Звичайно. Перше і основне питання – це реалізація соціальних ініціатив президента. Ми сьогодні обговорювали з сільськими головами питання, як реалізуються соціальні ініціативи, чи достатньо поінформоване населення, чи забезпечили сільські територіальні громади донесення цієї інформації до пересічних громадян. До тої бабусі, яка, можливо, не має телевізора, не виписує газети, але хотіла би знати, що відбувається і як це позначиться на її рівні життя. Саме в такому форматі було обговорення цього питання. Можу сказати, що з 1 червня в нас в області почалася реалізовуватись чергова ініціатива президента – це виплата 1000 гривень
по заощадженням бувшого Ощадбанку Радянського Союзу. І вже 9 тисяч людей отримали по 1000 гривень. Немає ніяких там, знаєте, черг, немає ніяких там незрозумілих речей, а все достатньо проходить толерантно, виважено і оперативно. Тобто, я перепрошую, все відбувається так, як було заявлено? Так, такі чіткі схеми. Все чітко відбувається. Крім того, досить багато молодих людей звертається до обласної влади, як і до районної, в тому числі. А що ж це за ініціатива президента іпотечне кредитування? Особливо молоді люди, які знають, що є можливість отримати житло, сплачуючи всього, взявши кредит і сплачуючи кредит всього 3%. Все інше – це предмет, будемо говорити так, опіки держави. Сьогодні теж це питання було поставлено, як кажуть, серед головних, тому що мало інформації, особливо серед молодих людей, яким чином тут, у нас в області, це реалізується. У нас є така організація, як молодіжне житлове будівництво, і саме ті недобудовані будинки по молодіжному житловому кредитуванні стали в основі для того, щоб молода людина отримала іпотечний кредит, а це в основному молоді сім'ї соціально незахищеної категорії людей, які мають дітей, які там не мають власного житла, які підпадають під цю категорію. У нас є молоді сім'ї, досить багато молодих сімей із багатодітних сімей, які хочуть знати, чи мають вони шанс отримати той кредит, попасти в цю програму під опіку держави для того, щоб на вторинному ринку було закуплено для них житло, або вони самі вибрали. І ми сьогодні даємо відповіді. Так, звичайно, будь ласка, звертайтесь, і все це буде реалізовано і реалізовано поступово. Ну, все зразу ми не зможемо зробити, тому що бажаючих досить багато, а в кредитах є певна обмеженість, тому це тільки початок. І розвиток цих всіх соціальних ініціатив президента будуть мати і період 2013, 2014, 2015 років. Але цікаво те, що серед взагалі от 19 ініціатив президента, з кожним разом, коли президент озвучував соціальні ініціативи на розширеному засіданні уряду, там було 12 основних ініціатив президента. Пізніше, далі, все ширше і ширше коло питань було розглянуто, і з'являлися нові і нові ініціативи саме зі сторони президента. І я хочу сказати, що чому я повторююсь, президента? Ну, ми ж йшли до влади, ми виборювали цю владу. Сьогодні влада є, ну, хай правильно мене зрозуміють люди, абсолютною. Президент, Кабінет міністрів і парламентська більшість. Те саме в нас в регіоні. Юрій Святославович, я думаю, що давайте ми трішки абстрагуємося від загальнополітичної ситуації в країні. От саме кредитування, на яке мають право молоді сім'ї. У мене до вас таке запитання. Наскільки я володію інформацією, частка доходів громадян, які хочуть отримати цей кредит, яка дозволяється на сплату, знову ж таки, цього житла, має бути не менше 20% від зарплатні. Тобто, враховуючи вартість житла, квадратний метр, квадратуру, яку пропонують, там виходить в середньому, що цих 20% це має бути з 3% банку приблизно 1200-1400 гривень. Ось все-таки не всі молоді сім'ї мають такий дохід. У мене питання, чи планується в майбутньому, можливо, ви володієте такою інформацією, що або більшість молодих сімей будуть мати більший дохід, або все-таки впаде вартість житла, або ж ось цей відсоток буде знижено. Ви практично майже відповіли на своє поставлене питання. По-перше, звичайно, для того, щоб збільшити дохід, потрібно підняти рівень заробітної плати. Середній є мінімальний рівень заробітної плати, який в цьому році буде мати 3 рази підвищення.
Середній рівень заробітної плати, допустимо, середній по місту, середній там по області, середній по району. Рівень заробітної плати. Все залежить від того, як працює економіка. Якщо економіка працює, якщо заходить інвестор, якщо відкриваються нові підприємства, до речі, недавно, і тим більше, ви давали інформацію в своїх новинах про те, що там прийшов новий інвестор, відкрилася фабрика, меблева фабрика у Квасилові. Значить, приходить новий інвестор, це нові робочі місця, це вимоги до інвестора про рівень заробітної плати, це, звичайно, задоволення потреб інвестора через задоволення потреб тих людей, які працюють там. І задоволення потреб того бюджету, тому що через податки виростає бюджет. От Квасилівська селищна рада вже кожен місяць отримає додатково, тобто от був прийнятий бюджет, відкрилося нове підприємство, яке вже запрацювало, вже за минулий місяць вони додатково отримали 16 тисяч гривень. І з кожним місяцем це буде, як кажуть, суттєвим показником для того, щоб скоригувати свій бюджет і направити там чи на підвищення заробітної плати, чи на будівництво там відкриття нових дитячих груп, дитячих садочках і таке інше. Тому, звичайно, через підвищення рівня доходів громадян буде реалізовуватись програма, яка невіддільна від програми іпотечного кредитування. Ми говоримо про те, що середня вартість одного квадратного метра там у нас на Рівненщині, звичайно, різниця, ніж там в місті Києві чи там в містах інших, так? Але законодавець чітко визначає, що людина повинна мати можливість купити через іпотечне кредитування і на вторинному, і на первинному ринку житло для себе. Якщо на первинному ринку вартість, ну, для прикладу, якщо перевести там в умовні одиниці, 800 умовних одиниць за квадратний метр, і це ще в чорномовому вигляді, то на вторинному ринку вже з ремонтом квартира дешевше там в межах 100 умовних одиниць дешевше. Молода сім'я може вибрати для себе, тобто її розширяються можливості в цьому плані. З іншої сторони, це і запорука того, що потрібно працювати. Ми хочемо житло, ми повинні знайти роботу, ми повинні реалізувати себе, якщо ми сім'я, якщо ми хочемо для себе майбутнього. Звичайно, ті технології, які передбачають реалізація тих законів, дасть можливість і зменшити рівень безробіття. Через те, що центри зайнятості зараз займаються перекваліфікацією тих чи інших безробітних громадян. Тобто він має вищу освіту, закінчив там, має вищу освіту, але ця освіта не востребована тут у нас. Потрібно перекваліфікуватися і мати можливість, щоб працювати. Юрій Святославович, ще таке питання. Ось ви на початку нашого ефіру згадували про те, що сьогодні спілкувалися з сільськими головами і цікавилися, чи достатньо поінформовані громадяни, жителі Рівненської області про ті соціальні ініціативи, які оприлюднив президент. От особисто ви задоволені тим рівнем поінформованості, який в медіапросторі як нашої області, так і серед пересічних і між пересічними громадянами? Ні, не задоволений. Незадоволений, тому що в нас, якщо взяти загальну підписку на газети в нашій області, вона складає невеликий відсоток від тих громадян, які проживають в нашій області, від тих зацікавлених громадян. Для прикладу, ми повинні, от я для себе зробив висновок і буду просити депутатів обласної ради, щоб передбачити
більші кошти на висвітлення діяльності, на соціальну рекламу, на виготовлення буклетів, виготовлення листівок, які дадуть можливість кожній людині, прочитавши, зрозуміти, до кого можна звернутись, який номер телефону. Ми сьогодні говорили з сільськими головами про те, що не зовсім в повній мірі виконується закон про інформацію, про доступ до публічної інформації. Якщо людина не має можливість і не має ні комп'ютера, не має телевізора, вона мусить в обласній, тобто в сільській раді, отримати ту інформацію, якою вона цікавиться. Що відбувається? Повинен бути стенд інформаційний. Там повинні бути в файлах розміщено, що відбувається в області, що відбувається в районі, що відбувається в даному населеному пункті. Ми повинні забезпечити виконання цього закону. Ми так зайнялись одною стороною цього виконання цього закону. Комп'ютерно там сайти повідкривали. Але ми знаємо про те, що у нас лише до 10% населення мають можливість по комп'ютеру отримати ту чи іншу інформацію. Все інше населення черпає інформацію або з теле, або з радіо, або з газет. Тому ми повинні це питання завершити і якісно завершити. От сьогодні про це йшлася мова. От, до речі, про закон про доступ до публічної інформації. Як обласна рада виконує вимоги і чи достатньо дисциплінованими є представники органів місцевого самоврядування на рівні от саме районів? Тому що в селах я сумніваюся, що там багато копирсаються і в першу чергу це інформація для журналістів. Ви знаєте, я скажу так, було б неправдою сказати, що все ми ідеально виконуємо, все у нас ідеально. Ні, не ідеально, і я не зовсім задоволений тим. Чому? Тому що з однієї сторони потік запитів збільшився в рази. Кількість людей, які обробляють ці запити, не була збільшена. Тобто, як по штату в обласній раді, так і в обласній державній адміністрації була там одна-дві людини для того, щоб там дати відповіді або підготувати відповідь на запит, то так і залишилось. На цій сесії ми прийняли рішення про створення такого інформаційного центру. Нам потрібно розширити можливості надання інформації для людей. А це потрібна відповідна кількість людей для того, щоб професійно ту чи іншу відповідь підготувати і надати. З другої сторони, трішечки відчувається наближення виборів. Тому що є такі громадські організації, які від виборів до виборів активізуються. І саме активізація певних громадських організацій, не хочу там якісь там закиди в сторону тих чи інших громадських організацій робити, але досить таке багато запитів на інформацію, яка практично, я б не сказав, що така є необхідною для тих громадських організацій, але загружає, тобто напружує роботою багатьох людей. Я думаю, що від прийняття закону про доступ до публічної інформації пройшло ще небагато часу. Ми зможемо ситуацію налагодити і виправити в цій частині. Якщо говорити про оцінку, чи достатньо обласна рада відкрита для людей, у всякому випадку ми намагаємося бути відкритими і доступними. Те, що там окремі видання на сайтах своїх пишуть, що там зашифрована інформація або отримала гриф для службового користування, то є така інформація. Вона і необхідна, щоб була службовою. Але це не є перепоною для того, щоб її отримати. Юрій Святославович, ви згадали про парламентські вибори. Їхнє наближення відображається на роботі діяльності обласної ради? Це таке перше запитання. А друге, оце таки, наскільки складно наразі
приймати відповідні рішення щодо реалізації соціальних ініціатив в умовах все-таки роботи з опозицією. Наскільки вона є дієвою і чи ну, от саме про процес цей в обласній раді, будь ласка. Ви знаєте, Михайло, я скажу так, я сповідував і сповідую, як голова обласної ради, що в сесійному залі повинні бути всі єдині у прийнятті рішень, які стосуються людських питань забезпечення програм соціально-економічного розвитку, які стосуються програм там, на розвиток, на будівництво, на ремонти шкіл і так далі, і тому подібне. На жаль, час від часу відбувається нерозуміння зі сторони опозиції, що не повинна тут переважати політика, тут повинен переважати здоровий глузд. І поступово це розуміння приходить і об'єднує. Об'єднує в підтримці тих чи інших пропозицій. Звичайно, не все відбувається гладко, не все відбувається так, як би хотілося, але у нас є розуміння того, що ми є всі депутатами обласної ради. Хто пройшов по мажоритарних округах, той саме сильніше відчувається. Тому що, коли приїжджаєш в округ, і люди задають запитання і дають конкретно, от ви обіцяли, а чому ви не робите? Якщо я спілкуюсь із опозицією, тому що вони себе так назвали опозицією, то я із мажоритарниками, я говорю, а як ти будеш виконувати? Ну ти ж не голосуєш, не підтримуєш, виходиш з залу. Тобто проявляєш свою політичну прихильність, однозначно політичну прихильність. А до людей? Чому? Що ти скажеш людям? Мені не дають? Неправда. Приймай участь, внось пропозиції, відстоюй свої пропозиції і, звичайно, переконуй депутатів всіх. Так, як повинно відбуватись на сесійних засіданнях. Але на пленарне засідання – це вже як результат роботи сесії. Сесія починається, коли починає засідання своє перша комісія обласної ради. Від того починається сесія обласної ради. От в комісіях, у нас часто відбувається, в комісіях опрацьовано, на президії опрацьовано, заходимо в зал і з місця, з голосу вношу пропозицію, ще отаку, таке звернення там. Таку заяву прийняти, звичайно, які носять чисто політичний характер, і, звичайно, якщо є більшість, опозиція має меншість, та заява не має ніякого сенсу бути прийнятою. Але ось чомусь озвучується, чомусь там, знаєте, ну для того, щоб звернути увагу, я розумію своїх колег-депутатів від опозиції, але я завжди говорю, шановні, давайте будемо працювати, давайте будемо все-таки по-нашому плану роботи, по нашому регламенту працювати. І я вам скажу, що не важко працювати, тому що у нас багато поміркованих людей. Кого б вони не представляли? Багато професійних людей, тобто багато професіонали. Тому що для того, щоб тебе обрали, то треба щось показати, що ти потрібен цій команді. Чи то по партійним спискам, чи то по мажоритарці. І я думаю, що вже півтора року, як шосте скликання, обласна рада з шостого скликання, вже ми провели 12 пленарних сесійних засідань. Я думаю, що з кожним сесійним засіданням, пленарним особливо, все менше-менше залишається часу для політичних якихось там заяв, а більше приділяється часу для обговорення тих чи інших питань. Що й показала остання сесія. Багато було запитань до кориговки бюджету, до кориговки програми соціально-економічного розвитку, і багато внесено пропозицій, частина з яких була прийнята, частина, звичайно, перенесена на наступну сесію. Я думаю, а те, що наближаються вибори, у нас наступна сесія буде десь в кінці серпня місяця.
Звичайно, це буде впливати досить сильно на відповідні політичні сили, які захочуть використати це. От сьогодні я виходив на мітинг, прийшли Юрій Святославович, будь ласка, одну хвилинку, щоб ви вклались по цій інформації, тому що ми будемо закінчувати. Об'єднана опозиція прийшла до стін обласної ради і значить, скандувала, що закон про мови в Україні не повинен бути прийнятий, таку-таку владу геть і так далі, і тому подібне. І я вийшов до мітингуючих, вони не думали, що я вийду, і сказав, шановні, ми прийняли два звернення сесії обласної ради. Ми теж проти прийняття цього закону. Тому скандувати перед ким ви прийшли? Ми єдині разом, що повинна бути одна державна мова – українська. Дякую вам за відповідь. Нашим глядачам нагадую, що гостем у студії був голова Рівненської обласної ради Юрій Кичатий. Залишайтесь на телеканалі РТБ. Попереду на вас чекає ще багато цікавої інформації.